так, вертаюся до вас зараз на гру, бачу, що не хочуть команди чекати, ніяких перекурів не буде. І бачили ми, що все-таки Львів виграв пістолетку, точніше не пістолетку, а виграв кнайф і вибрав цю сторону саме. Подивіться, Бінго вривається зараз просто в спину і вбиває двох, я мій Бразіка просто так от зажав, наклацав. Робить ще мінус 3, буває вандал, дивіться, бомба, до речі, лежить, але все-таки Вейт робить мінус, ну, занадто агресивно почав грати Бінго, точніше, і програють пістолетку. Зараз львів'яни, ой, не туди додав, береться перший ранг командою Євпаторії, ну, дивіться, пише докер, буває. Ну, в принципі, може і буває, ну, але все-таки віддали пістолетку, і зараз буде ще два сліва від львівської команди. Стандартно бачу, в них є один дігл в таких ситуаціях. Ну, Тінкер зараз вибігає, якраз під флешку вибіг. Дивіться, тімейти його теж піджали. Є інфа, що треба шукати все-таки вулицю, але подивіться, де терористи. Терористи чекають піджиму, вандал вже робить мінус бінго, і, до речі, тут є ще багато контртерористів, які чекають піджиму, ну небагато, два, все-таки вернулося два гравця. От Вейт виходить зі спам, перестрілює актива, непогано досить підіграв Вейт. Зараз будуть виходити на Ліліта, дивіться, Ліліт сидить з діглом, просто чекає виходу на його чудо-пушку. Ну а виходу немає, подивіться, всі йдуть зараз на железо, Тінкер злазить на нижній план, все-таки поняли львів'яни, де треба шукати терористів з бомбою. Ну от майже вбили, Тінкера обсидають хп, в нього стається, саме головне, щоб зараз не догнали. Вейт робить мінус Ліліт, Вейт робить мінус Клєр, з'юспав, відбиває вже другого гравця, вандал робить мінус Тінкер, закінчиться цей раунд для команди Євпаторія, рахунок 2-0. Ну що, програє Львів другий раунд, зараз буде ще один слів, після якого, напевно, все-таки почне Львів набирати. От повторюється зараз, до речі, ситуація з попередньою картою, де Тускан теж програли. Львів от такі досить дивні ситуації. Пістолетку, там от все-таки Євпаторія класно вийшла, зробила мінуса, от і ситуація була 5-2. Двоє гравців Львову були і от змогли розрулити, вбили 5 гравців, ну, але не хватило чуть-чуть часу для того, щоб розмінувати бомбу і не розмінували все-таки цієї бомби. Ну і похожа ситуація була зараз на пістолетці. До речі, дивіться, зараз дуже агресивно піджимають зі всіх сторін львів'яни, ну але терплять пораження. Бразік робить мінус Ліліт, остається актив і Клєр, вдвох юспи, не будуть вони їх сейвити, будуть старатися вийти на противника і зробити якийсь мінус. Актив, от пробує стріляти по ямі, але в ямі занадто така от вигідна позиція, сидить, він сховав голову, в нього калаш, і досить велика відстань, тому він в ямному плюсі проти актива. Ну і остається один Клєр. Де в нас Клєр? Тут Клєр стояв, чекав на якусь халяву. І прийшла халява, прийшов вандал і вбив Кліра. Третій раунд для команди Євпаторія. Ну що, зараз ми будемо дивитися автоматний раунд, і тут, в принципі, буде ясно. Все, напевно. Що ми маємо? Маємо, вандал йде на вулицю, гудлайк, бразік вже на нулі, вейт, ямі заходять за ними. Ой, трошки не туди попав. От подивіться, ну, вандала вже збиває Бінго. Просто зажимає йому в спину і вбиває хедшотом. Закидаються зараз каєшки в пристройку, не знаю тільки для чого, тому що там нікого абсолютно немає. Що ми бачимо ще? Бачимо Гудлайк теж йде в ту саму сторону, де помер вандал. Ну, його буде вбивати, напевно, що Тінкер. Ні, Тінкер все-таки розвернувся, там за червоним ящиком зараз появиться терорист. І буде стріляти з калаша. Ну, атака починає зажиматися на нулі. Не знають вони, що їм робити. Пробують зараз виходити на железо. Ой, тут Гудлайк перестрілюється, Вейт. Клєр вже робить мінус Вейт. Подивіться, просто тімейти закинули під Гудлайка флешку. Клєр робить мінус ямі. Гудлайка вже, напевно, що попустило. Ну, але все-таки в нього 57 хп. Актів буває Бразік. Остається один Гудлайк і проти 5 гравців Львову. Ну, тут його точно зараз безпощадно будуть карати. І, напевно, що зі всіх сторін будуть його карати. Ну, от бішить він на респу сейвиться, не знаю, чи підуть його вибивати. Ну, все-таки, я думаю, не дадуть йому засейвити калаш, тому що калаш – це занадто велике удовольствие в такій ситуації.
Ну, бачимо, що все-таки Львів не йде на респун. Шукають його, звісно, шукають Гутлайка, але на респуни йдуть. І це перший раунд, точніше, для команди зі Львова. Знову Львів починає набирати, напевно, свої раунди. Ну, Євпаторія, напевно, що буде слівати. Тому що, ну, така от ситуація зараз в них заселений. Є, звісно, в них один калаш. Ну, але це таке. Ну, і те от зараз, до речі, Євпаторія, мають вони флешки, розкидають вулицю. Побачив Гутлайк Ліліта от на желізі. Ну, все-таки Ліліт вбиває Гутлайка і... Актив робить мінус ямі. Ну, це ж лежиш, вроді, поставили бомбу. Ну, от в чому проблема? Починає Львів от просто агресивно вибивати. Клір зажимає по трубі. Ну, вейт вбиває Актива, до речі. Вандал залазить просто на голову Кліру, ну, розстріляв його. Вейт робить мінус бінго. І це четвертий раунд для команди з Євпаторії. От такий от нежданчик. Для Львову. Явно не чекали, що буде такий агресивний вхід, і було тут два калаша, до речі, один заселений, один, походу, куплений, потім почали вибивати собі стволи, ну і, в принципі, бачимо, що недаремно Євпаторія вибирала Денюк, все-таки можуть вони тут показати зуби навіть таким гравцям, як Львів. Ну, вривається Гутлайк, робить мінус Ліліт, Тінкер, Клєр відповідають тим самим, бувають Гутлайка і Вейда, Вандал буває Тінкера, і, ну, остається Ямі, Вандал проти... Кліра, Актива, ну, Актив, до речі, буває Вандама, Вандала, прошу вибачення. І Ямі робить мінус бінго, ну, Ямі остається один, один в два, ні, все-таки вбиває його Актив. Другий раунд для команди зі Львову, рахунок 4-2, нагадаю, що це перша половина. Друга карта, матчу Львів-Євпаторія, і багато цікавого, надіюся, ми тут сьогодні побачимо. Ну, не побачили ми багато цікавого на Тускані, але все-таки Нюк. Карта вибір Євпаторії, і мусять вони тут показати щось цікаве і інтересне, тому що без цього ніяк. Ну, до речі, дивіться, зараз виходять 4 гравці на вулицю, тут їх буде зустрічати Тінкер. Ну, в Тінкера є ще хелпа в вигляді Бінго, Бінго зажимає, буває Ямі, Вандал і Бразі, бувають Бінго і Ліліта, ну, все, в принципі, вхід на А чистий. Хоч, дивіться, забіли, ставлять бомбу. Ну, я думаю, ви бачили цей кадр, коли от біжить чувак, зліва від ящика бачить тімейта, який сидить, ставив бомбу, а справа від ящика бачить противника, який сидить і тупо зажав, стріляє по ньому. Ну, Актив вбиває Вандала, бомба лежить на пленті А, і це, напевно, що вже капець. Вейда 19 хп, він 1 в 2, ну і це не та ситуація явно, коли можна щось розрулювати. Подивіться зараз, де є Актив, подивіться, де є Клір. Ну, Вейд тут ще старається щось нашити, зараз, напевно, будуть йому відповідь давати. Пару грам свинцю по стінах. Ну, вейт. Явно, ну, я вже б на його місці, чесно кажучи, нікуди не ліз би. 19 хп. А він ще, напевно, що все-таки піде під дев'ятку, буде пробувати вилазити і щось мутити. Ну, Клєр. Клєр контролить. Ну, просто зараз Клєра буде халява. Була інвейда. Третій раунд з Львовом. Ну, що я і говорив, все-таки не треба було Вейду лізти. Для чого? От поліз, провтикав свій калаш. Дає зараз Клір дропи своїм тіммейтам. Ну, чого не скажеш про команду з Євпаторії. Сливають вони. Need money для команди. Бачите, як зараз... Розстановка, яка в команді Євпаторії. Ну, Тінкер, Бінго вже роблять два хедшота. Бінго ложить Гутлайка на вулиці. Клієр, Актив відповідає теж тим самим. Вбивають також двох гравців атаки. Ну і Тінкер вбиває останнього Ямі, ставить йому хедшот з ЮСПА. Четвертий раунд для команди Львову. Рахунок 4-4. Вже на сервері в нас нічия. Ну і, напевно, все-таки Львів не буде спригувати цієї хвилі набору раундів. І буде набирати їх так і далі. Ну, але все-таки це карта Євпаторії. От скільки я завжди повторяю, що команда, яка вибирає карту, мусить все-таки на ній показувати якісь цікавіші набагато моменти, які вона показує на інших картах. Тому що, ну, якщо вибрала, значить готувала. А якщо готувала, значить є щось цікаве. Ну, якщо немає нічого цікавого, значить просто вибрали від фонаря і взагалі. Всім на все пофіг.
Клер вбиває Вандала, Ямі вбиває Бінго. Ну, ситуація 4 в 4, подивіться, зараз, до речі, Клер 12-хіповий, ой, Ямі просто вбиває Ліліт, ставить йому хедшот, Тінка робить мінус Ямі. Остається ще 12-хіповий Клер і 2 сотих, Актів і Тінкер проти 3 гравців, Бразік, Гудлайк і Вейт. Ну, Вейт теж, скажімо так, не самий свіжий, 25 нього хп, але подивіться, Клер ставить хедшот Бразік, от одного з сотих гравців просто збривають. Є ще Гудлайк, ну, нема вже Гудлайка, остається один Вейт, 25 хп і робить мінус 3 Тінкер. Досить непогано він відіграв, зараз мінується бомба, п'ятий раунд для команди зі Львову. Ну, 5-4, я, ну, за що я і говорив, все-таки Львів, напевно, не буде сприйняти з цієї волни і буде набирати свої раунди і далі, тому що футбол, пацани, скоро футбол, на який всі так спішать і через який, в принципі, і не було ніякої паузи між картами, тому хто мене послухав і пішов курити і прийшов вже на третій раунд після пістолетки, то вибачте мене, будь ласка, я не винний. От подивіться, Бінго вже робить хедшотик, вбиває Бразіка. Тінкер з своїм тімейтом буде приймати вихід на железо. Ну, але все-таки не буде ніякого виходу. Актів зриває Вейда, Бінго робить мінус Гудлайк. Вандал тут просто відповідає Активу хедшотом жорстким. І вривається в нижній плент. Ну, цікава зараз була розстановка від Вандала. Ну, все-таки не треба лізти, будуть контролити 100%. Ну, там явно ж чекають, що ти вичив лазити. Ну, куди ж ти лізеш, Вандальчик? Ой, все-таки ставить хедшот Ліліту, подивіться, але Бінго відповідає йому кілом. Шостий раунд для команди Львова. Ну от Вандал, не треба було лізти, треба було просто поставити бомбу. Занадто трошки не впевнено він відіграв, чи думав він, що будуть його зажимати, не будуть йому давати ставити бомбу. Ну а команда Львова просто чекала, коли до них прилізе в їхні руки Вандал і, ну, все-таки помре в тій трубі. Ну що, займається зараз атакою, точніше защитою. Два гравця займають железо. Бразік робить мінус Тінкер в жовті. Прекрасно, дивіться, відіграв Бразік. Ну і це вже плюс для команди. Вже команда може тащити. Ну, до речі, знову не бачу я ні в кого на руках бомби. Давайте подивимося, чи це в мене такий лаг. Чи це в натурі бомби нема. Ну, бачу одного гравця. Нема бомби, другого гравця. Нема бомби. Нема бомби. Ну, до речі, нема все-таки бомби. Не знаю, де вони провтикали свою... А, от вона лежить на вулиці. Вейт мінус Клер, Бразік мінус Ліліт, і подивіться, бере раунд Євпаторія, п'ятий раунд для неї. Рахунок 6-5, і от тільки на один раунд виривається зараз Львів від Євпаторії. Ну і це, в принципі, вже додає якоїсь цікавинки грі. Вже мене радує те, що не летить Євпаторія так, як на Тускані, майже в нуль. Тому... Ну, вертаємося, дивіться, пробували вриватися зараз на плента, Тінкер і Ліліт роблять свої мінуса, от два гравця я на хелпі зараз на дев'ятці, ну і напевно, що тут атака не буде вже ніяк розрулювати, бомби на руках знов немає, а бомба все-таки лежить біля гравців, вони ще не знають, куди вони підуть. Бразік пробує приймати вулицю, залетіла сюди флешка, ну і в принципі він подумав, що піджимають, ніхто їх не піджимає на вулиці. Є, звісно, Бінго в ангарі, ну але його ще треба побачити. Ну тут пробують виходити, зараз подивіться, на железо, Вейд, Гудлайк, ну майже ледь живі, 9 і 12 хп в обох гравців. Зараз одна хаєшка, якщо залетить на радіо, буде джекпот. Береться бомба Бразіком, Бразік вернувся з вулиці. Ну, не знаю, на що зараз розчитують гравці, ну, брали би оці рядові тіпи з калашами, і певно, я би, напевно, приказав би своїм тімейтам просто йти і дискуватися на респі, тому що, ну, дивіться, мінус вейт. Мінус один калаш же для команди. Ну, 3 в 5, два рядових таких, що ой-ой-ой, які вони рядові були, і, в принципі, ну, все-таки треба було пробувати сейвити стволи.
зараз гудлайк вже прийшов. Зробили рішення, в принципі, правильно, але занадто пізно. Тінкер ще буває гудлайк, а Бразік буває Тінкера. Ну, але для команди Львову ця потеря в вигляді Тінкера, в принципі, нічого не рішає. Рахунок 7-5. Так і далі тащить Львів. Вертаємося назад в Counter-Strike. Бачимо, що вже накоцали Клера, 5 хп в нього стається. Бразік, Вейт, редові, 37-33 в них хп. Ну, Клер, бачимо, на железі. Напевно, закинули під нього багато хаєшок, тому що все-таки 5 хп могли б її вбити. Тактів, до речі, в тим. Досить цікаво. Чекає, чи є хтось наліво-ліво, чи нема. Ну, а наліво-ліво бачимо, що немає нікого. Бразік 17 хп, тож закинули під нього флешку. Ямі робить мінус Тінкер, Вандал робить мінус Клер. Прекрасно, подивіться, 5 в 3 зараз ситуація. Ну, звісно, ой, вже вбили Вейда. Рядові ще Бразік, в них є в атакі і Ямі. Але все-таки досить непоганий початок раунду для команди. 30 секунд остається до кінця раунду. От просто летить зараз вся команда. От Вандал, прекрасно. От сьогодні він дуже класно відіграє з Діглом, класні хедшоти ставить. І от вривається зараз на нижній план. Давайте подивимося, чи є хтось в трубах. Ні, є тільки бінго в коридорі. Ну, але, в принципі, одного бінго будуть збивати. А Ліліт ще лізе в канал. Дивимося за бінго. Ну, бінго занадто рано спалився. Вбиває він гудлайка, але все-таки, може, і не занадто рано. Так і чув він, що є опонент з боку. І треба було, в принципі, щось предприймати. Ліліт робить мінус. Мінус 2. Від Ліліта бінго робить мінус Бразік, мінується зараз бомба, це 8 раунд для команди зі Львову, рахунок 8-5. Рахунок, 3 раунди остається взяти, і ну не остається взяти в принципі. 2 раунди може взяти Євпаторія зараз в цій половині, але далі їм треба вигравати пістолетку і набирати очки, тому що ну занадто багато вже не раундів, а ігор самих на лізі міст програно, і ну і для того, щоб попасти хоча б в топ-6, треба починати їх вигравати, ці ігри, тому що все може дуже бідово закінчитися. Тінкер робить мінус Ямі, Вандал відповідає, знову хедшот, з дігла вбиває бінго, Тінкер зриває Брасіка, ну 3 в 4. Мінус Вандал. Ну і мінус Гудлайк. 9-й раунд для команди зі Львову. Останній раунд зараз ми будемо з вами дивитися на Денюк. Перша половина зараз закінчиться. Ну і хто ж все-таки візьме цей раунд? Треба Євпаторій брати 6-й раунд. Тут без варіантів. 10-5 пише Докер. І соглашається з ним Шоган Б. Ну, сорі, чувак, я 100% неправильно прочитав твій нік, просто ти так підписався, що його, напевно, не тільки я неправильно читаю. Клер, до речі, дивіться, ставить хедшот, мінус Ямі, вмирає Ямі на вулиці. Клер робить ще мінус Ванда, ой, мінус 3 від Клера, прекрасно, Гудлайка вбиває таким фазумом, просто чудовим. Вейт вривається, буває Ліліт, а Ліліт перед тим вбив Бразіка, і Вейт робить ще мінус актів, подивіться, один Вейт зараз остається, один в 3. Але зажмуть його, 100%. Бінго вилітає, вбиває Вейт бінго, ой-ой-ой. От Вейт вже просто з Глоком пробував вбивати Клера, але Клер зарізав його 6-й раунд, точніше 10-й раунд для команди Львова. Міняє місцями команди. Да я екстрасенс, пише Докер. В натурі, чувак. Чекає тебе програма «Битва екстрасенсів». Буду відсилати навіть за тебе смс-ки, якщо ти туди попадеш. Ну, дивимося. Дивимося за тим, як буде атакувати Львів. Ну, подивіться, до речі, агресія від Євпаторії. Ми вже таке бачили. Ну і минулого разу, коли ми таке бачили, досить неудачно відіграли вони цей пістолетний раунд. І подивіться, Львів
прочитали їх, просто зараз стоять і чекають. Ну, пробили як комбайнери, п'ятеро просто тіпів по нулі. Ну, атака нікуди, абсолютно не спішить, Ліліс робить мінус ямі. Рядовий вандал. Бразик буває Клера. Ліліт буває Бразика. Ну, 3 в 3 ситуація. Подивіться, вандал робить мінус 2, актива бінго просто зриває. І от 2 в 3. В принципі, в більшості вже защита. Ой, Ліліт буває Вейда. Тут в 2 ствола його просто розстріляли. Ліліт, 71 хп. Ліліт і Тінкер проти вандала і Гутлайка. Давайте подивимося, де є Тінкер. Бачимо, де Тінкер. Бачимо, де Ліліт. Бачимо, хоч де був вандал, буває його Тінкер. Ну і остається Гутлайк. Спалився він. І вбиває його Ліліт. Ну, бере Львів пістолетку. 11 раунд для Львову. Зараз буде, по ходу, ще плюс 2 раунди в їхній актив. Ну і, напевно, після того закінчиться. Все. Ну, то другий раз Євпаторія відіграє таку агресивну пістолетку, піджимають вони через скрип, просто четверо, чотири тіпа просто біжить через, точніше не скрип, прошу вибачення, через железо, через ліво-ліво, на радіо, тоді просто вривається в нуль. Ну і Львів теж дивився разом зі мною, напевно, попередню гру на Денюк, де все-таки Євпаторія виграла в Києва, і просто стали на морозі і почекали, коли ті пробіли по нулі. Ну, а далі почали виходити і давати свої мінуса. Птиця Ліліт, Клєр робить свої мінуса, але тут просто дуже багато зараз мінусів прийшло. Ну і Ліліт ще прошиває ямі з вулиці на радіо. 12-та раунд для команди зі Львову. Ну, напевно, тут зараз Львів буде розвлікатися. Тінкер і його пльотка, напевно, підуть все-таки в... Точніше, ой, прошу вибачення, не Тінкер, там, по-моєму, Клєр з пльоткою ганяв. Давайте подивимося, чи в нього її ще нема. Ні, в нього ще поки що калаш, що він не назбирав бабла на цю пушку, чудо-пушку. Тінка робить мінус вандал. Закидається хаєшка. Ой, просто під Бразіка, зривають Бразіка. Ну, от розрив. Повний. Стається один єдиний вейт. Один в п'ять, сотий, з діглом. Думаю, бляха, що я навпігаю взагалі купляти дікл. Ну і дивіться, виходить на Ліліта, забагато було тіпів, які по ньому стріляли, розтирався чувак і не вбив він Ліліта. 13-й раунд для команди зі Львова. Ну що, дочекалися ми нарешті до того, коли... До того моменту, коли все-таки Євпаторія закупиться і вже будуть зі стволами, розкидами і зі всім остальним приймати вхід атаки. Ну, я надіюся, чесно кажучи, на те, що не буде там ніяких агресивних піджимів. Ні, все-таки не буде агресивних піджимів. Подивіться, Львів вилітає фастом на А. Бразик флешоний, зажимає, не попадає. Ой, Бразик влітає, вбиває Клєра. Подивіться, вилітає. Жовтий, не хватає йому патронів. Боже, Бразик просто пробігає мімо тіпа, який ставить бомбу, і нічого йому навіть не пробує протистояти. Актів зажимає, робить мінус 2. Два хедшота, Вейт робить мінус актів. Ліліт буває вандала, Вейт буває Тінкера, Ліліт буває Вейда. Ну, такі от розміни, ха-ха, пишуть пацани на ХТВ. Кіпіш, ну да, кіпіш, подивіться, 18 хп було в Ліліта, Гутлайк його просто перестрілює, і це 6-й раунд для команди Євпаторія. Досить непогано, вони все-таки відіграли цей раунд, ну але чувак з Юспом, який от просто мімо пробіг терориста, який сидить, ставить бомбу, от, ну, не знаю, така от ситуація, не зовсім весела. Я, напевно, все-таки б на місці цього, ну, не пам'ятаю, правда, хто там був, який в нього нік, ну, хоча б вбив би плент. Ну, все-таки розрулили Євпаторія цей раунд для себе, і з чим їх і вітаємо. 13-6, ну, в принципі, не так, не такий вже й великий розрив між командами, тому можна робити якісь камбеки. Ну, і подивіться, Клєр і його знаменита пльотка. Ліліт, бінго роблять свої мінуса. Вандал робить мінус бінго. Ну, давайте будемо дивитися все-таки за Клєром, тому що він тут буде, напевно, самий популярний. Побачимо чиїсь локоть. Каже, іди ко мені, мій ласковий ніжний звір, але не хоче цей звір виходити. От Гутлайк. Що там пишуть? Пишуть в чаті, Клєр буду карати. Ну, да, в принципі, Клєр зараз буде карати.
Саме головне, щоб зараз Клера не покарали, тому що тут за стіною стоїть опонент, його... Ой, Ліліт вбиває Гудлайка, вже не стоїть там ніякий опонент. Ну і Клер такий, ну, зривається зараз в плент Б. Ну то коли він все-таки зробить якийсь фраг, тому що я за ним дивлюся. Ой, все-таки зараз пану буде фраг, дивіться, Клер тримає зразу обидві труби, ставиться бомба, мав би він спалити все-таки, що заліз. Чи ще не заліз? От вандал, що він ніяк не може рішитися. Ну, ладно, дивимося за Клером, тому що він має палити. Це, походу, зараз буде права труба. Щось почув Клер в ліві. Залітає флешка. Ну, зафлешили Клера, відігнали його трошечки назад. І, напевно, там вже... Ну, от ямі вискакує просто через вікно. Клер йому в спину ставить. От, подивіться, мінус вандал ще від Клера. Ну, от все, Клер відхлістав двох тіпів. І зараз, напевно, буде хлістати всіх попідряд. 14-й раунд для команди зі Львову, ну це вже стабільно від Клера, ми бачимо таку гру, ще той раз зратник. Ну, я надіюсь, ніхто не буде проти, якщо ми будемо дивитися зараз більшість за ним, тому що це цікаво. Дігле. USP. Хуй, просто вривається ямі, але все-таки не вбиває Клера. Ой, ну чого ж ти не вбив, 5 хп в Клера залишилося, бінго, вбиває Бразіка. Гудлайк все-таки вбиває Клера, каже, не будь таким розвратником. Вбиває актив Гудлайка, вандал робить мінус бінго, Ліліт робить мінус вандал. Ой, Вейт робить мінус 2 хедшота, просто ну, тут навіть слова підібрати такого важко. Ну так тів, дивіться, підняв бомбу, точніше не бомба, підняв цю ізрощену снайперку своєму тіммейту, дав дроп. Ну, Вейт досить круто все-таки відіграв, два таких хедшота вліпив нормальних, мав би ліпити ще третю, але трошки не повезло. І де цей наш розвратник? От, знайшов я його. Пишуть, що буде 16-6, ну, напевно, так воно і буде. Актив робить мені гудлайк, це, напевно, що було прошито. Ні, не було прошито, це було на желізі. Ну і пробують виходити все-таки на залізо. Вискакує Клер на скалу, зі скали вискакує на пристройку. Актив, бінго роблять мінуса, вандал ведь помирає. І дивіться, вилітають в плент А. Клер. Бразик буває тінкер, актив буває ямі, бразик буває бінго. Ну подивіться, Клер зараз пристрілюється, до речі, о, все-таки буває бразика, це 15-й раунд. Ой, пишуть ГГ. Трошки я намудрив. 16-й раунд для команди зі Львову. Закінчується гра з рахунком 16-6. От така от ситуація. Перша гра закінчилася з рахунком 16-3. Ой, точніше 16-4, якщо не помиляюся. Ну, 16-3 чи 16-4. Тому що, чесно кажучи, забувся я, як тут починають до мене всі писати. Закінчилася ця гра. Ну, вітаю тих всіх, хто став на зоні 51 на перемогу Львову з рахунком 2-0. Так воно і сталося. Досить легко Львів, я думаю, все-таки взяв ці очки, які він зараз виграв. Нагадаю, що був з вами Санчо Вульф. Завтра ми будемо дивитися нові матчі цікаві. Зараз я навіть покажу, які. От, є ми на сайті зона... Ой, прошу, вибачте, www.vsgg.com. Дивимося, завтра буде гра на... 18.00, Стей-21 Харків проти Луганська мафія, і в 19.00 вони зіграють свою другу карту. Ну а вже на 8 годину коментувати буду я Одесу Маврік і Київ Селекта, якщо в мене це вийде. Ну або я, або напевно що Фрозен чи Алярд, хтось з нас трьох буде коментувати точно цю гру. Буде досить цікава гра, тому що ой-ой-ой, які імениті гравці грають за Селекту, і досить круті, прогресивні, і взагалі... Цікаві грають за Одесу Маврік. Ну, бачите ви, що ну, не варто все-таки пропускати завтрашні матчі, тому що завтра буде багато чого цікавого. І, думаю, Одеса Маврік і Київ Селекта, там буде заруба ще там. Ну, з вами був Санчо Вульф. Дякую вам за те, що ви були зі мною сьогодні на стрімі, дивилися мій стрім, слухали мої коментарі. Надіюся, що вам все сподобалося. Прощаюся з вами, до завтра.